Чому зникає лібідо у чоловіків? Ми зібрали 4 фактори, які пояснюють це. Перше – травми статевих органів. Забиваючи яєчка, навіть за часів дитинства, приміром, під час гри у футбол, хлопчики навіть не підозрюють, що в дорослому житті це може призвести до застою у сім'яних канальцях, запалень та навіть злоякісних пухлин. Адже яєчка продукують тестостерон, тож такі порушення впливають на сексуальний потяг. Друге – наслідки прийому медикаментів. Прийом антидепресантів, нейролептиків, антибіотиків та гормональних препаратів впродовж 2-4 тижнів призводять до астенічного синдрому. В такому стані організм чоловіка ослаблений та втрачає здатність до тривалого фізичного напруження. А про секс тут взагалі можна не згадувати. Третє – утримання від сексу. Довго не вступаючи в статеві стосунки, чоловік ризикує назавжди попрощатися з потенцією. Організм сприймає збудження як непотрібну функцію та блокує вироблення гормонів, потрібних для лібідо. Для здорового гормонального викиду чоловікові 30-40 років лікарі радять займатися сексом не менше одного разу на тижні. Дослідники Санто-Томас Юніверситі в Колумбії стверджують, що закохані воковито люди отримують значно менше задоволення від сексу, ніж непитущі. Якщо чоловік вживає щодня навіть незначні дози алкоголю впродовж року, приміром 50 грамів горілки або 300 грамів вина, це призводить до значного занепаду лібідо. Та серед усіх алкогольних напоїв справжньою вбивцею лібідо є улюблене чоловіками пиво! Хміль містить фітоестрогени – рослинні аналоги жіночих гормонів – естрогенів. Лишень замисліться! В одному літрі напою міститься у 100 разів більше таких гормонів, ніж за день виробляє жіночий організм. Тож, чоловіки, бережіть своє здоров'я, якщо хочете займатися сексом досконало.